Привіт, з вами генерал Сергій Фазульянов, і сьогодні ми оглядаємо Вірку Сердючку. Ми сьогодні оглядаємо старе відео 19-го року, яке робила MyHeritage, коли були партнерами Євробачення, Євровіжн в 2019 році в Тель-Авіві, і серед іншого зробили тест Андрію Данилку. Якщо я не помиляюсь, він все ж таки походить десь з центральної України, Полтавщина чи щось таке, але достеменно я не знаю його ні конкретного села, ні конкретних сіл, можливо, міста, звідки він походить. Можливо, Полтава. Ну, наче як. От, ми подивимось зараз, що там. Я не дивився це відео, або дивився колись давно і не пам'ятаю, що там. Зараз подивимося, що вони там знімали, показали. Я думаю, що в нього будуть наші три звичайні Балтія, Балкани, Східна Європа, як завжди, але, можливо, щось цікаве ми побачимо. Я не дуже сприймаю взагалі діяльність пана Данилка саме в образі Вірки Сердючки, як і, наприклад, діяльність пана Хоми у вигляді Дзідзя, але обидва вони люди обдаровані, обидва вони класні музиканти, і Хоматой взагалі має прекрасний, шикарний голос, я б сказав. Але вони ось працюють на ниві ось такій от спірній, скажімо так. Ну, добре. То все мої емоції стосовно їхньої діяльності, але ж ми зібралися, щоб подивитися визначення ДНК пана Данилка. Тож дивимось і коментуємо, чи сталося так, як гадалося, чи ні. MyHeritage invited Eurovision legends to learn more about themselves and what makes them such colorful characters. So it gives me great pleasure to introduce you to three Eurovision. Маю зазначити, що Андрій правильніше робить забір тесту, ніж, ну, точніше так. У випадку з Андрієм він точно не буде запортачений, він точно матиме достатньо букального епітелію, бо він досить агресивно натирає ту щоку. Ну, прям як мій дідусь, якого в результатах, а в забраному зразкові на цій ватній паличці був навіть кровавий такий слід. Це нормально, букальною епітелією це не дуже сильно шкодить, він досить швидко відновлюється. Головне бути наполегливим і терплячим. Хвилиночку потерти одну щоку, потім наступною паличкою потерти хвилину іншу щоку. Щоб точно і там був добрий зразок, і компанія могла зробити вам цей аналіз. Visions Legends. Emily DeForest, Eleni Ferreira, Vierka Serducci. 2007 році, господи, як це давно. Ні, не треба, я все знаю. Are you excited? Yes, super. I'm just very curious, like, I want to see where I'm coming from. I'm excited to see actually how Danish I am. Данія, Сайпрус і... Ребята, я дуже переживаю. Отут цікаво. Отут цікаво, що в них буде, бо я взагалі не бачив ще зразків Кіпра, наче. Тому буде цікаво. Ну, я думаю, що в Кіпра там має бути щось типу Греції, Італії, там, можливо, якась передня Мала Азія, там щось такого плану. Ну, подивимось. От Данія, ну, Данія. Як вони там, як вони називаються? Західна і Північна Європа, де там північ в їхній цій локалі. Ну, знає, буде, мабуть, це Західна і Північна Європа. Ну, я, звісно, не ДНК, але я думаю, що ми тут всі українці. Are you really Ukrainian? Мама, это за нас, спросите мою маму. Окей, we're gonna start with Emily DeForest. You're 44.4% North... Західна Європа. Здравствуйте. And West European. Але, знову ж таки, це старі локалі. Це локалі 2019 року. Вони, ну попередні. Чи позаминуле покоління. Ну, одним словом, вони не такі цікаві і точні, в них не так багато інформації, як зараз є в етнічних групах, в локалях. Це... What? 38.2% Scandinavian, okay. Yeah. 12.2% Balkan, 5...
Оце для Данії цікаво. Я не бачу. 2% Ashkenazi Jewish. And you are as well. Ну, хто не зрозумів, дядько єврей, тому така реакція. Welcome to the family. Emily, this is your great grandfather on your dad's side was Franz Henry Engstrom. He was a successful photographer and a filmmaker, and he did a lot of silent movies. But in 1907, he directed Finland's first ever feature film. Wow. Oh, actually, I don't think I knew that. I knew he took pictures during the war and stuff, but I don't think I knew that. Wanna see your DNA test results? I'm dying. 68.9 Greek. Греція і Південна Італія, як я і казав. And South Italian. Really? Italian? Yeah. I have no idea. Wait. I'm 70 almost percent Greek. Okay. Not so I'm gonna cry. I'm not Greek. I just grew up, but I feel Greek because I have the same mentality. And South Italian. What about that? 29.8% Balkan. I was expecting like 50%. Balkan. Кипр. There is 1.3% that is missing. Can you guess what it is? Why not? Jewish maybe. You're 1.3% Украина. Ashkenazi Jew. Oh my god, sister! I know. Let's move to Verka. Oh! No! You are 54.9% Baltic. Во мне? Да ладно. Мама is crazy. Sorry, я не верю. This is your DNA. Ask mama. 41.2% Balkan. 3.9% East European. Мама. Ну 3% Украина. Надо сдать анализ мочи, надо все поздавать. Ну как это может быть? Ну я все ожидал. Ну 3%. Верка. Your grandfather, Семен Данилко, served in World War II and his bravery earned him the Medal of Valor. Mm-hmm. Here's the record that shows that he was awarded the medal. You know what I realize actually? We are all a big family. It's amazing finally to get some answers and get this revealed. I mean, it's fantastic. Я дурачилась. Я на самом деле рада, потому что я считаю, что вот звезда не имеет национальности. Давай, мамочка. Happy birthday. Oh, Cyprus. Все. Лехаим. Да, лехаим. We are all family and this is the beautiful thing. А цікавий в нього результат, до речі. Балтія і Балкани лише 3% Східної Європи. Ну, це досить рідкісно. Я такого не бачив, щоб не було майже Східної Європи. Ну, в принципі, якщо він полтавський, то мало бути Східна Європа. Просто що Східну Європу, наскільки я зрозумів, MyHeritage все ж таки більше робило на підставі там Польщі, можливо, Словаччини, там щось таке, тому що в поляків 95 наче відсотків мають Східну Європу, а в українців 83 чи 84 відсотки. Отакий дуркуй тест в Данилка. Ну, в принципі цікаво. Балкани тут, скоріш за все, пояснюються тим, що досить багато в центральній Україні, якраз от центральна Україна, Кропивниччина, там більше туди на південь Херсонщина, там досить багато цього молдавського населення, плюс, можливо, там в Полтаві, вони не дуже полтавські, там, а десь сусідні. Балтія, блін, ну класний в нього результат, класний, цікавий. Треба подивитися, звідки він, тому що я знаю, ну, тобто в мене там немає Балкан, а ось у нього немає Східної Європи. Я не бачив, щоб не було Східної Європи в протестованих з Україною. Тобто вона в нього є, але досить мало. Тільки 3%. Цікаво, хто в нього. Дійсно цікаво, хто в нього батьки, тому що ну, це сценічний образ його мами, це ж не мама.
Було б цікаво подивитися, хто звідки його батьки, звідки мама. Данилки, скоріш за все, вони якраз десь Полтавщини, от мати звідки. Тому що Балкан, Балкан не стільки Балкани, скільки Балтії великий відсоток і маленька Східна Європа, вони наштовхують на думку, що там щось якась цікава має бути географія. Хоча хто знає, можливо, можливо це суто якийсь локальний варіант там полтавського. Ні, полтавських генів, і воно так от виглядає. Ну що ж, це був результат Данилка з 2019 року, плюс ми побачили результати кіпріотки та данійки, якщо я правильно їх назвав національності. Отаке от, ну, по кіпріотам там, в принципі, очікувано Італія, Греція і Балкани. Ну, а Данія очікувано Західна Європа і Скандинавія, тобто ці локалі. Ашкеназі, Джувіш, тобто євреї, вони, ну, можуть бути в будь-кого з європейців, тому що все ж таки такі речі дарма не проходять. Сторіччя спільного проживання на одній території, вони багатьох залишили слід, який видно по ДНК. Ну, в мене це Центральна Азія, в когось це єврейський назв. Я вам дякую за увагу, такий от огляд. Я вас дуже прошу, бо в мене закінчилися вже українські тести, які в мене були, їх було аж два. І оце я зараз знайшов. Тобто, якщо хтось зараз очікує результати ДНК-тесту, або ще їх не бачив, будь ласка, запишіть коротенечку реакцію, в якій ви розповідаєте про те, ким були ваші там дідусі, бабусі, звідки географічно. І я огляну ці відео вже на моєму каналі. Як приклад, можете використати відео Вікторії Лакіди, який ми оглядали минулого тижня. Дякую за увагу. З вами був генеалог Сергій Фазульянов. Будьте здорові.